Черговий інцидент в одній зі шкіл Запоріжжя. В інтернеті з'явилось відео, де вчитель штовхає учня під час уроку. Згодом у соцмережах написали, що це не перший випадок насилля педагога над дітьми. Деталі ситуації – далі в сюжеті. Відео зняли учні 9 класу 92-ї запорізької школи урок трудового навчання. Видно, як педагог штовхає підлітка, той йде геть з класу і дорогою скидає на підлогу якісь речі зі столу. Щойно інцидент набув розголосу, в інтернеті під відео з'явилися коментарі, мовляв, це вже не перший випадок грубого поводження вчителя з дітьми. Це підтверджують і самі учні. Ми з ним учимося 2 роки. Ми так, отак де нас орьот, ми на ньому здіваємося просто. Керівництво школи розповідає, про інцидент дізналося відразу. Учень сам прийшов і поскаржився на вчителя. Той написав письмове пояснення, мовляв, школяр порушив правила техніки безпеки під час роботи на токарському верстаті. Открыл кожух, полез в коробку передач, я сделала ему замечание, на что ученик ответил и начал меня оскорблять. Матерними словами. Я не смог это выдержать, подбежал к нему и схватил его за грудь. После чего мальчик выбежал в коридор. Усе сталося у цьому кабінеті, показує директор. Школяри відкрили, так вчитель побачив і в некоректній формі, як говорять учні, в некоректній формі зреагував. Поспілкуватися із самим педагогом нам не вдалося. Після інциденту він узяв відгул за сімейними обставинами. І вже 2 дні його немає на роботі, розповідають колеги. На телефонний дзвінок не відповідає. Шкільним інцидентом вже зацікавилися у поліції і почали перевірку. Тим часом у школі створили власну комісію для службової перевірки. Наразі вже відомо, вчитель, який підняв руку на дитину, вирішив не чекати результатів службової перевірки і написав заяву на звільнення. Магда Краєва, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя.